Генеральна прокуратура України оприлюднила сьогодні буквально по хвилини аналіз нападу росіян на українські кораблі біля Керченської протоки. В 10-хвилинному відео відображено всі переміщення, перемовини та маневри українських і російських суден. Докладніше Тарас Кобзар. Загін військово-морських сил України в складі 3 суден, броньованих катерів «Нікополь» та «Бердянськ» і буксира «Яни Капу» вирушили з Одеси в Маріуполь через нейтральні води Чорного моря в п'ятницю 23 листопада. Близько 15-ї години в суботу 24 листопада їх почав супроводжувати російський корабель «Суздалець». Українська сторона вийшла на зв'язок з російським кораблем «Суздалець» та повідомила, що слідує за планом. «Суздалець» у відповідь також повідомив, що слідує за планом та продовжив супроводження українських кораблів. Через 3,5 години до «Суздальця» приєднався прикордонний катер ФСБ. О 21:30 ФСБшники повідомили українській екіпажі, що прохід Керченською протокою закритий на 2 доби. Хоча міжнародні морські координатори жодних повідомлень про обмеження руху від РФ не отримували. Засвідчили про відсутність заявлених обмежень руху Керченською протокою станом на 24 листопада. Близько 4-ї ранку у неділі, 25 листопада, українські кораблі готові пройти протокою. Для цього виходять на зв'язок з береговими прикордонними постами. Щодо Лосмана, готові прийняти його на борт та слідувати згідно планом про попередження про проход Керченської протоки, повідомлено за 4 години до початку проходу. Вас прийняв, до зв'язку 1-6. 12-мильну зону так званих територіальних вод Росії катери та буксир перетинають о 6-й ранку. За 20 хвилин російські судна починають небезпечні маневри, вимагають покинути територіальні води РФ. Ще через 3 хвилини таранять Яни Капу. Дави його справа! Дави справа! Спроба вдарити Бердянськ обертається зіткненням російських суден. Сторожовий корабель «Ізумруд» отримав пошкодження з правого борту. Столкновение с «Изумрудом». Серьезное. Между собой, что ли? Да. Близько 1-ї дня росіяни повідомляють, що прохід буде дозволений лише політичним рішенням згори. Повітря піднімаються ударні гвинтокрили К-52, а протоку блокує танкер, який нібито сів на мілину. О 17:36, не бажаючи конфлікту, українські судна виходять з Керченської протоки. А вже через 27 хвилин на виході з 12-мильної зони їх блокують 11 російських кораблів. Пізніше вони відкривають вогонь. Бердянськ та Яни Капу втрачають хід, а Нікополь блокують вже в нейтральних водах. О 20-й годині на борту усіх 3 суден російський спецназ. Затриманих українських моряків і судна доправляють в Керченський порт. У відповідь ГПУ повідомило про підозру 8 громадянам РФ. Серед них керівники прикордонної служби ФСБ РФ, контрадмірал Станкевич та віце-адмірал Медведєв, а також капітани російських суден. Їх оголошено у розшук. Тарас Кобзар, Заман, АТР.